Відпускати найважчі гріхи, що може тільки апостольський престол, дозволено і кільком священнослужителям із Тернопільщини. Їх призначили місіонерами Божого милосердя. Детальніше далі. Святіший отець Франциск своєю буллою під назвою «Обличчя милосердя» розпочав такий, можна сказати, дуже спеціальний період часу в католицькій церкві, який триває від 8 грудня до 26 листопада під назвою «Надзвичайний ювілейний рік Божого милосердя». Із цієї визначної нагоди для католицької церкви, розповідає отець Роман Дучак, шестеро священнослужителів із Тернопільщини, серед яких і він, їздили у Ватикан. З нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії там були присутні я, як відповідальний за проведення року милосердя у нашій архієпархії, і також інші священники, які є місіонерами Божого милосердя. Це є сотрудник катедрального собору нашого, отець доктор Мартин Хомів, також єромонах Зиновій Пахолок, який служить у відпустовому місті Зарваниця, в селі Зарваниця, а також отець Василь Баглей з міста Козови, з парафії Покрову Пресвятої Богородиці, і також отець Юстиніан Городничний, який є монахом єромонахом з парафії апостола Петра, і отець Йосафат Савран з парафії Різдва Пресвятої Богородиці. У Ватикані священнослужителям доручили почесне і дуже особливе, каже Роман Дучак, завдання. Вони стали місіонерами Божого милосердя, що дозволяє їм, пояснює отець, відпускати гріхи, скоєні проти церкви та священних таїнств. Ця особа може проповідувати милосердя, а також, що вона може відпускати особливі гріхи, які може відпускати тільки апостольський престіл, тільки Святіший Отець. Бо сповідь, покаяння – це є головний аспект, де проявляється ціла сила Божого милосердя для нас. 2016 рік милосердя покликаний допомогти людям відчути Божу милість і головне – поділитись нею із ближніми, каже отець Роман Дучак. Навіть ось в цьому такому логотипі цього року ми можемо тут бачити на наших храмах, зокрема тут на архікатедральному соборі, це зображений Ісус Христос, який несе Адама на своїх плечах. Він його витягує із пекла, він його витягує ззаду для того, аби його спасти. І кожен із нас має свої гріхи, має свої немочі, і так само Христос їх усіх бере на себе. І він показує, що він є милосердний, що він завжди нам дає шанс. До слова, загалом почесне звання місіонери Божого милосердя отримали 750 священнослужителів, 30 з яких – українці.